Знизити комунальні тарифи можливо, принаймні так вважає голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Для цього, на його думку, потрібно розділити компанію «Нафтогаз» на окремі структури. Я нагадаю, що вже зараз у монополіста планують відібрати право на транспортування газу. Цим буде займатися окрема компанія ГТС України. Процес планують завершити до нового року. Після знищення «Нафтогазу» відкриється унікальна можливість зменшувати тарифи. Тому що саме заробіток «Нафтогазу», багатомільярдний заробіток «Нафтогазу» дозволяє сьогодні державі піднімати тарифи. У нас абсолютно недосконала розвідка нових родовищ нафти і газу в державі. Хоча ми маємо запаси, треті у Європі за обсягами. Випереджаємо такі країни, як Франція, Німеччина. Ну і «Нафтогаз України» разом із своїми дочірними компаніями фігурує практично в усіх крупних корупційних скандалах, які пов'язані з екологією.